move him to Cleveland. Буде розглянуто тоді бюджетна фактично. Перше – це такий необхідний алгебраїчний бекграунд, ми говоримо. Це будуть партнерські. Друге – власне семантика. Зразу хочу сказати, що так як ми її описуватимемо сьогодні, власне, вона так була оригінально визначена, і там цього значення решіток насправді нема. Ми їх там не побачимо. Тим не менше, всі конструкції, які будуть описані, вони переформльовуються мовою решіток, і це ми вже зробимо трошки пізніше. З'явилася ця криптосистема в 1997 році. Так, там велика група криптографів є співавторами криптосистеми. І сама назва криптосистеми в даному випадку розшифровується не традиційно. Да? Тобто це не є перші літери прізвищ. Справді назва означає приблизно наступне. Number service are us. Us. Тобто така доволі амбітна назва. І ця криптосистема від моменту створення була захищена авторським правом, тобто вона була відразу проприєтарною, її використання без належного дозволу було відразу заборонене. Тому можна сказати, що вона не є дуже сильно розповсюджена, хоча вона добре вивчена. Ну і вона є одним з найбільш сильних кандидатів на тому конкурсі NIST на постквантові примітиви, про які ми постійно з вами згадуємо. Спеціально до цього конкурсу вибрано параметри. Там, якщо не помиляюсь, є два набори параметрів, три яких вона виглядається як кандидат. От, ну і вже ви там послухаєте лекцію, можна буде почитати специфікацію самого кандидата. Там значно більше написано і більш детально. Була. Давайте поговоримо про алгебраїчні підґрунтя, алгебраїчне підґрунтя цієї криптосистеми, поговоримо про фактор кільця. Ну, я, звісно, всі означення давати не буду, я розповідатиму те, що потрібно для побудови самої криптосистеми. Значить, базовий об'єкт, який ми тут розглядаємо, це кільце многочленності можливі многочлени з однією змінною, коефіцієнти яких є цілими числами, і відносно двох операцій додавання многочленів і множення многочленів, це кільце, комутативне кільце з одиницею, так. Тобто діє множення многочленів комутативна, є многочлен одиничка, який грає роль інтегрального елементу відносно множення. Ну, всім знайомий об'єкт, так. Можна більше не говорити, всі його знають. Ну, насправді нам потрібен не він, а нам потрібні його фактор кільця. А саме давайте зафіксуємо деяке натуральне число n. N велике. Так, це натуральне число. Одиничку. Іноді воно буде простим. Так, і розглянемо так званий круговий член. Круговий член. І великий з індексом n в x,
Так, це Мерсленд і степені великий досить. Ну, звичайно, це Мерсленд всі офіційними, тобто він належить нашому кільцю. Чому називається круговим? Якщо ми подивимося на Мерсленд з комплексними коефіцієнтами, то зрозуміло, що його корені – це корені з одиниці степені великі тільки вони. Так? Тому... Ми намалюємо тепер зелені коло комплексні, то корені цього многлочлена геометрично є вершинами правильного накутника, вписаного в це одиничне коло. Тобто вони всі розташовані в одиничному колі, одиничному, ну і від цього, власне, назва, що він круговий. Ну і не тільки, ще одна причина, що може бути круговим. Отже, цей многлочлен насправді не є незвідним на z від x, тому що його дуже легко розкласти нам можна постійними коефіцієнтами. Очевидно, тут є корінь одиниця, тут наш многлочлен дивиться на x мінус 1. Ну, але принаймні він може бути, принаймні цей многлочлен можна розглядати як тривний многлочлен деякого ідеалу. Значить, розглянемо ідеал. Породження цього многлочлена, тобто визначається цей ідеал ось так, в дужках ми пишемо f(x). Ну і за означенням він складається з усіх многлочленів з кільця z(x), які діляться на наш круговий, тобто з яких фігн єдиний. Це за означенням ідеал, породжений нашим многлочленом. Його ще тут головним ідеалом, це зараз не важливо. Зараз цей ідеал, ну, те, що цей ідеал легко перевірити, він має бути, ця множина має бути замкнута відносно додавання. Це впливає з того, що якщо два многлочлени діляться на якийсь третій, то їх сума теж у нього ділиться. Крім того, ця множина замкнута відносно множення дорівнює многлочлени з цілими коефіцієнтами. Якщо один многлочлен ділиться на інший, і ви перший множите на будь-який многлочлен, то новий залишається таким, що ділиться. Да? Значить, це справді ідеал, і ми можемо розглянути фактор кільця. Так? Розглянемо фактор кільця. Позначимо його R великий. Так? Значить, це буде фактор кільця нашого кільця многлочлена, де дивіться по ідеалу, породженому з цим круговим. Ну, у фактор кільці, як ви пам'ятаєте, елементами є класи суміжності за ідеалом. Для того, щоб з фактор кільцем працювати, для того, щоб з ним працювати, зручно мати якісь природні представники класів суміжності. Отже, що тут взяти в якості представників класів суміжності? Ну, коли ми факторизуємо по головному ідеалу породженого членом, то традиційно в якості представників можна брати всі можливі многлочлени степенів менших за степінь твірного елемента ідеалу. Отже, в даному випадку твірний елемент ідеала – це многлочлен степені n великий, тому в якості представників ми можемо брати всі можливі многлочлени степенів строго менших за n. Тому ми можемо записати, що насправді кільце R як множина складається з усіх можливих многлочленів вигляду a0 плюс a1x плюс і так далі плюс a n мінус перше, і в степені n мінус перше, де всі оці a, w перше і так далі, n мінус перше, пробігають множину всі оці. Як ми знаємо, фактор кільця можна собі уявляти от так. Але тоді треба уточнити, як ми собі, як ми будемо елементи цього фактора кільця додавати і множити. Ну, з додаванням то проблем ніяких немає. Додавання многлочленів степені менше, ніж n, в даному випадку виконується традиційно. Тобто ми їх додаємо за правилом, яке
зводимо подібні додатки при одинакових степенях. Є додавання, як звичайно. Як звичайне додавання величини. Що з дією множення? Що з дією множення? Я її навіть позначу інакше, я її позначу зірочкою, дію множення, звичайно, ситуація інша. Чому? Ну, якби ми множили їх множення як звичайно, то в нас би виникла ситуація, що перемноживши два такі множення, ми навіть множення степеня, злікаючи більшого рівного, ніж на новики, тому що перемножені степені додаються. І це вийшов би об'єкт, який не потрапляє в нашу множину. Тому треба сформулювати правило редукції. Давайте його сформулюємо. Дію множення, ну, я опишу, як воно виходиться, ну, в два кроки. Перший крок – це перемножити члени як зазвичай. І другий крок – взяти остачу від добутку, приділені на круговий множник. Відділення на наш круговий множник. Так? Ну, це формальне правило, яке годиться для обчислення добутку в будь-якому фактор кінці кінцяного члена по головному ідеалу, породженому певним членом, в даному випадку круговим. Але воно загальне через те воно громістко. Зрозуміло, що загальним правилом користуватися, звичайно, можна, але хотілося б мати якесь спрощене правило. Так от, можна його замінити спрощеним правилом. Так, спрощене правило буде виглядати так. Значить, можна помітити, що у фактор кільці многочлен тип степені n велике, так, він належить одному того самого класу суміжності, що єдиничка. Ну, тому що виконується рівність там тип степені n велике дорівнює ми зразу робимо висновок, що якщо ми звідси ми робимо висновок, що x степені n належить одиниця плюс середа. Тобто якщо ми перейдемо до представників, то як x степені n, так і одиничка є представниками одного і того самого класу. Що це для нас означає? Це означає, що коли ми маємо примножені якийсь степень, який більше рівний за n, так от ми цей n-тий степень x можемо замінити на одиничку. Зараз ми глянемо приклад, я зараз постановлю. Отже, замінити другий варіант і спрощений варіант другого кроку, виглядає так, замінити кожен степень x, який більше рівний за n, на число 1. Число 1. Після чого звести подібне друге. Після чого звести подібне друге. Давайте подивимося на приклад, як це працює, як ми п'ятницю на членів. Візьмемо n великий рівень 5. Візьмемо многочлени f від x 2 плюс x квадрат плюс 3x четвертого і многочлен g від x
Насправді, коли кажу, хай буде одиничка, плюс три, плюс ікс куб, то значить, що надто багато рахувати. І давайте обчислимо доходи всіх новочленів в нашому факту спільці. Користуючись сформулюваним правом. Ну, перший крок правила каже, що ми їх повинні помножити як звичайні новочлени. Степінь х більше рівний за n, в даному випадку більше рівний за g. От я кожен з цих степенів зараз креслю і напишу під ним, що він перетворюється при виконанні цього другого кроку. Значить, другий крок каже, що скрізь, де в нас є п'ятий степінь х, його треба замінити на число 1. Отже, там, де був х п'ятому, просто з'являється 1, там, де був х шостому, з'являється х, там, де х сьомому, х квадрат, і там, де х восьмому, х куб. Робиться така заміна, і тоді ми можемо сказати, що f від х вже зірочка ж, тобто добуток наших многочленів у фактор кільці, це буде наступним многочленом. Я зразу зроблю подібні додатки, значить, вільний коефіцієнт це буде 3. Далі коефіцієнт при х 2 крадається, так, 2х, так, 1 разі. При квадраті 3х одиниця, тобто плюс 4х квадрат. Далі при третьому степені там 6 і тут 2, тобто 8. При четвертому степені є четвірка, є трійка і все. Плюс 7х. Так виглядає добуток наших многочленів у факторах кільці. Змістовно, я повторюю, ми їх, ці многочлени f і g, перемножили, звичайні многочлени, і взяли остаті відділення на х степені n мінус 1. Але знаходження остаті відділення тут технічно спрощується от з одного цього правила, яке я сформулював тут, два штрихи. Так, тут два штрихи. Є питання? Ну і ще одне зауваження. Ну, відносно дії множення нейтральним елементом залишається член одиниці, тобто фактор кільце залишається кільцем з одиницею. І нас цікавитиме зараз питання знаходження обернення елементів. Ну, в кінці z від x обернення елементів існують дуже рідко. Да? Ці z від x обернені елементи існує лише члена одиничка, мінус одиничка. От. Але коли ми переходимо до кільця R, ситуація змінюється. Ми можемо сформувати це твердження, що в кільці R, елемент
коли найбільше хвилі змінить всякі бікс та енвікс на її різниці. Ну чому так? Чому так? Тому що це найбільший спільний дільник, якщо ми його призначимо для ZX, так, він завжди може бути розкладений як лінійна комбінація вигляду M від X на X від X, додати M від X на M від X. Для деяких членів M і N стіл стіл. Це не належить за фізикс, це не належить за фізикс. Ну і якщо найбільший спільний дільник не одиниця, то точніше так, якщо найбільший спільний дільник одиниця, так, то при переході до фактора кільця у нас зникає вигляд даного. Тобто, якщо d від x дорівнює 1, то це означає, що в f ми будемо мати таку рівність. Одиниця дорівнює m від x, ну, не то, що з рискою, помножити на f від x. Що мається на увазі m від x з рискою? Мається на увазі многочлен, який представляє той клас, в якому лежить я. І це й буде обернем d. Це твердження в одиннику. Якщо це одиничка, то якщо не буде одиничка, то обернення існує. А навпаки, якщо це не одиничка, якщо тут одиниці ви ніколи не отримаєте, так, то це означає, що ви не можете вказати такого многочлена n, відповідно n, щоб виконувалася рівність такого самого типу, тільки з одиничкою тут. А отже, ну, в кільці r, при переході до r, ви не можете підібрати n так, щоб тут була одиничка. Ну, насправді, те, що така рівність виконується в r, воно насправді за означенням дій фактор кільців рівносильно тому, що виконується така рівність. Виконується така рівність. Що фактор кільці насправді можуть з'являтися нові обернення, ну, досить брати просто дивно-простий з фі. Крім кільця R, нам потрібно ще деякі кільця. Так, да, я ще одне зроблю зауваження, що існує природна б'єкція між F та множиною цілочисельних векторів за T. Цілочисельних векторів дуже не F. Як вона встановлюється? Ну, вона встановлюється дуже просто, якщо ми маємо многочлен вигляду А0 плюс А1Х плюс А-1x, А-1, то цьому вектору відповідає, цьому многочлену відповідає вектор А0, А1 і так далі, А-1. Тому насправді для роботи з многочленами достатньо використовувати одновимірні масиви. Для роботи з многочленами із R.